Наші щирі вітання лідерам учнівського самоврядування Краснопільщини. Щиро вітаємо гостей із Миколаївської сільської ради. До нас завітали активісти Недрукаївської селищної ради. Наші найвищі вітання лідерам учнівського самоврядування Великого Кисарівської сільської ради. На гору завітали активісти громадського життя Шовківської територіальної громади. Зустрічаємо активного Тростянецької територіальної громади. Вітаємо лідерів учнівського самоврядування міста Павлодар. На гору завітали активісти громадського життя Миколаївської селищної ради. Наші вітання лідерам самоврядування Сумського палацу дітей та юнацтва. Наші новорічні вітання лідерам обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Наші найкращі новорічні вітання активістам шкільного життя міста Суми. Обласні всім учасникам цього перевершеного балу.